Вибори наближаються, а ось судова тяганина щодо скасування слугами народу реєстрації власного кандидата на посаду сільського голови Маяківської ОТГ триває. Тепер в апеляційному суді розглядалося питання щодо поновлення Володимира Подченка у списку кандидатів. А ось чому саме його відсторонили, чоловікові й досі не зрозуміло. Ми сьогодні у суді другої інстанції ми задаємо, якщо партія відбирає у кандидата можливість балотуватися від політичної сили, то що вона залишає громадянину України? Нагадаю, кілька тижнів тому без будь-яких пояснень уповноважена особа від партії «Слуга народу» привезла постанову про те, що кандидата зняли з реєстрації, не повідомивши його самого про це. При цьому самі слуги наголошували, що діяли виключно у рамках Виборчого кодексу. Виборчий кодекс не надає обов'язку партії повідомляти про кандидатів, які вони просто. Ну, немає такого обов'язку. На жаль, чи не щастя. Проте в даному випадку ми були не зобов'язані вас про це повідомляти. Статут політичної партії стосується вас в тому числі також, тому що ви були вишні ці фінанси. Так сталося, що ця подія співпала із обранням нової голови Маяківської ТВК, якою стала Руслана Воронюк. Вона стверджує, що більшість членів комісії її взагалі ігнорують, а рішення про скасування реєстрації Володимира Подченкова від «Слуги народу» ухвалювали без її відома, всього-навсього зібравши кворум у 10 осіб. На її думку, таке рішення порушує Виборчий кодекс, через що воно не має правової сили. Голова назначає дату та час засідання виборчої комісії. А вони вирішили, що вони мають на це право, і тому написали постанови, засідання комісії, акти певні на мою адресу. Я ні в жодному разі не порушила закон. Володимир Подченок наголошує, що його команда, з якою він йде на вибори, усіляко демонструвала свою прихильність до «Слуг народу». Їм не зрозуміло, чому ж сама партія почала відсторонювати їх від виборчого процесу. Але кому все ж таки вигідно відсторонювати їх, здогадуються. Це небажання одного із кандидатів, який йде кандидатом в депутати Одеської обласної ради. Це Марина Анатоліївна Зінченко. У таких обставинах провести чесні вибори майже неможливо, стверджує сам Володимир. А ось причину такої поведінки ТВК він вбачає у недосконалості Виборчого кодексу. Виборчий новий кодекс, він потребує якихось змін і в основному це повинні бути зміни щодо відповідальності стосовно роботи самих адміністративних комісій, виборчих комісій, які приймають присягу. Одеський апеляційний суд позов кандидата на посаду голови сільради не задовільнив, через що наступним етапом судової тяганини буде вже розгляд у Верховному суді України. Thank you.